12-та в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Аеропорт Донецька не приймає і не випускає літаків на всі напрямки. Кажуть, це тимчасово. У Раді розпочалося закрите засідання. Народні депутати слухають звіт силовиків про антитерористичну операцію на Сході. У Копенгагені стартує Євробачення. Представниця України Марія Яремчук виступатиме сьогодні у першому півфіналі. Понад 30 сепаратистів вбито напередодні у боях під Слов'янськом. Поранено десятки бойовиків. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Втрати українських військових – 4 бійці і 20 поранених. Втім, дані міністра заперечує командир проросійських бойовиків у Слов'янську Ігор Стрілков. За його словами, вчора було вбито 10 сепаратистів. Про це Стрілков заявив російському агентству РІА Новості. Він також відзначив, що сили противника, тобто українських військових, мають значну перевагу і прихильникам федералізації не вдасться утримати контроль над містом без підкріплення. Водночас Стрілков заперечив, що на підмогу сепаратистам прибули добровольці з Криму та Чечні. Антитерористична операція на Сході триває. Повільність у визволенні Донбасу від терористів голова МВС пояснює тим, що українські військові не можуть стріляти у мирне населення. Далі цитата. Цим обмеженням активно користується ворог, який ховається за мирних громадян, відзначив Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. І далі про ситуацію на Сході розкаже Катерина Полякова. Катю, вітаю. Які останні новини з гарячих точок? Привіт, Ані. Отже, аеропорт Донецька скасував всі рейси, прийом та випуск повітряних суден із міжнародного аеропорту Донецька імені Сергія Прокоф'єва тимчасово призупинено, повідомляє офіційний сайт аеропорта. Це розпорядження Державної авіаційної служби України. Всі рейси, згідно з інформацією на табло, скасовано до 21 години. Нагадаю, в Донецькій області наразі триває антитерористична операція. Громадський транспорт в Краматорську сьогодні не ходить. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. В спеціальному режимі працюють підприємства міста. Так, до 11 травня на всіх великих заводах міста працюватимуть тільки робітники цехів безперервного циклу виробництва. Мер міста закликав жителів якнайменше виходити на вулиці і слідкувати за повідомленнями по радіо та телебаченню. Відділи міськради, зважаючи на неможливість працювати у власних кабінетах, виконуватимуть свої обов'язки в інших приміщеннях, повідомляє сайт міськради. Нагадаємо, транспорт в Краматорську зупинився 2 травня, коли на Південному Сході почалася активна фаза антитерористичної операції. До Луганщини на територію Антрацитівського району звозять переносні зенітно-ракетні комплекси. Про це повідомив голова Незалежного профсоюзу гірників України Михайло Волинець. Це відбувається за згодою районної держадміністрації. Також біля будівлі установи формуються загони терористів, яких переодягають в камуфляжну форму і видають зброю. Тим часом в інтернеті з'явилось відео, як напередодні до Антрациту приїжджали російські казаки. Вони зайняли будівлю райдержадміністрації і сформували батальйони народного ополчення. Судячи з відзнятих очевидцями кадрів, росіян супроводжували автомобілі ДАІ. Луганчани і дончани заслуговують на краще життя. Йдеться у відеоролику, який анонсує мирний референдум 11 травня за приєднання Луганської і Донецької областей до Дніпропетровщини. Такий ролик з'явився в мережі інтернет. Його автори наголошують на важливості такого кроку, аргументуючи об'єднання тісними економічними зв'язками цих регіонів. Нагадаю, що винести це питання на референдум запропонував губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Однак голова Комітету виборців України Олександр Черненко наголосив, що подібний плебісцит не передбачений українським законодавством. Регіон опережає такі країни, як Румунія, Латвія, Греція і Болгарія. К сожалению, ранее прибыльные Луганская и Донецкая области находятся сейчас в состоянии кризиса и беспорядка. Сім'ї загиблих під час заворушень в Одесі отримають по 10 тисяч гривень матеріальної допомоги. Також міська мерія виділить кошти на поховання 46 жертв зіткнень та пожежі у будинку профспілок. Сьогодні в Одесі вже почали ховати загиблих. Напередодні в усіх храмах провели заупокійні богослужіння. Прокуратура наразі розпочала кримінальне провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків співробітниками органів внутрішніх справ.
І сьогодні ж призначили нового голову Одеської облдержадміністрації. Ним став давній соратник губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського, народний депутат Ігор Палиця. І в мене все на цьому з регіонів. Аню. Дякую, це була Катерина Полякова, яка стежить за подіями у регіонах. Російське військове вторгнення до України малоймовірне, так вважає головнокомандувач військ НАТО в Європі генерал Філіп Брідлау. Путін, на його думку, буде змагатися досягти своєї мети без введення військ. Хоча ще тиждень тому російська інтервенція здавалася Брідлаву цілком можливим варіантом розвитку подій. Нині ж генерал вважає, що Кремль натомість і далі продовжуватиме дискредитувати українську владу і провокувати події на Сході, аби посилити сепаратистські рухи і розхитати ситуацію зсередини. У Відні стартує засідання міністрів Ради Європи. Для участі у ньому до австрійської столиці приїхали глави МЗС України та Росії Андрій Дещиця та Сергій Лавров. Дипломати вже зустрілися у кулуарах засідання, про це розповіли їхні австрійські колеги. Утім, розмова Дещиці і Лаврова тривала недовго. Про що говорили міністри – невідомо. Тим часом очікується, що у Раді Європи головною темою буде українська криза. Напередодні у вітчизняному МЗС заявили, що очікують спільного рішення 30 міністрів закордонних справ щодо ситуації в Україні. Білий Дім висловив співчуття за загиблими в Одесі. Події у портовому місті у Вашингтоні назвали жахливою втратою. Водночас представники Барака Обами засудили насилля, що призвело до численних жертв. Адже воно підриває усі спроби до врегулювання ситуації. Речник Білого Дому Джей Карні закликав українську владу провести розслідування подій в Одесі, а всі сторони ситуації слідувати Женевським домовленостям. І нагадав Росії, що про санкції у випадку подальшої ескалації подій. Щодо Одеси, ми висловлюємо жаль за всіма жахливими втратами внаслідок подій минулої п'ятниці. Насилля і хаос, що призвели до скількох безглуздих смертей, є неприйнятними. Ми закликаємо усі сторони до відновлення спокою і правопорядку. Ми спонукаємо українську владу провести розслідування і притягнути усіх винуватців до відповідальності. Верховна Рада зібралася на закрите засідання. Депутати слухають звіт представників силових структур про ситуацію на Сході України. Напередодні кандидат у президенти від партії регіонів Михайло Добкін заявив, що регіонали вимагатимуть відставки глав силових відомств, зокрема міністра внутрішніх справ і генерального прокурора. У парламенті перебуває зараз моя колега Уляна Дрючкова. Уляно, вітаю. Чи відомо, яка інформація лунала на закритому засіданні і чи ймовірна відставка силовиків? Аню, привіт. Власне, інформації, яка лунала на засіданні, дуже мало, адже депутати сьогодні прийняли рішення, по-перше, про те, що засідання буде закрите, і про те, що всі рішення, які сьогодні прийматимуться у парламенті, також прийматимуться у закритому режимі. З того, що відомо, нинішнє засідання розпочалося із хвилини мовчання, вшановували тих, хто загинув в Одесі. Далі перед депутатами доповідав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. З того, що нам стало відомо, за словами Авакова, вчора під час антитерористичної операції загинуло близько чи навіть більше 30 терористів. Їхні тіла сепаратисти не показують, а відразу закопують у землю. Начебто ці люди зовсім не слов'янської зовнішності і відповідно таким чином буде відома причетність Російської Федерації до того, що зараз коїться на сході країни. Антитерористична операція сьогодні триває. Про це нам перед засіданням парламенту заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Андрій Парубій. Також він нас повідомив, що на 8-9 травня у 6 найгарячіших регіонах України готуються масштабні провокації, так звана «Руська весна», і влада робить все, щоб не допустити цих провокацій. Повертаючись до нинішнього засідання, скажу, що багатьох депутатів на ньому немає, навіть із коаліції не поприїжджало багато народних обранців. Проте, як нас запевнили самі депутати, кворум
для прийняття рішень є. І як нещодавно стало відомо, і це нам підтвердив депутат, який щойно вийшов на брифінг, Петро Порошенко, що комуністів сьогодні 150 голосами вигнали із сесійної зали за начебто сепаратистські заяви лідера комуністичної фракції Петра Симоненко. Тож комуністів зараз у сесійній залі немає. І наостанок кілька гучних заяв, які ми могли почути тут і напередодні засідання парламенту. Регіонали сьогодні у всьому, що відбувається на сході країни та на півдні, звинуватили нині діючу владу, а також зажадали відставки Авакова, Наливайченка і Турчинова. Відправити Турчинова і відставку також хочуть і ударівці. Вони наполягають, що виконувачем обов'язків президента, а також і головнокомандуючим військ України став найрейтинговіший на сьогодні кандидат у президенти, тобто йдеться про Петра Порошенка. І також ще одна заява від нардепа Власенка. Він заявив, що СБУ повідомила кандидата у президенти Тимошенко про те, що проти неї готується терористична операція. Наразі у мене з парламенту все. Якщо будуть якісь нові повідомлення, ми обов'язково розкажемо. Аню? Уляно, чи будуть сьогодні ухвалюватися ще якісь рішення? Аню, порядок денний ми не бачили, на жаль, але з того, що можу сказати, про що говорять депутати, сьогодні, вірогідно, депутати будуть голосувати за призначення на 25 травня так званого соціологічного опитування. Це замість референдуму, якого вимагають на сході країни. На цьому соцопитуванні будуть з'ясовувати думку українців з приводу територіальної цілісності нашої держави. Також, вірогідно, що на порядку денному буде ще один важливий законопроект, який дозволить спростити процедуру зняття депутатської недоторканності із народних обранців. Якщо цей законопроект буде ухвалено, то не лише генпрокурор, а й виконувач обов'язки генпрокурора зможе ініціювати позбавлення депутатської недоторканності будь-якого народного обранця. Ну і можливо, що буде законопроект, який дозволить амністувати учасників масових акцій, звичайно, дії яких не привели до летальних наслідків. Наразі це все. Якщо будуть ухвалені рішення, то ми, звичайно, повідомимо. Аня? Дякую. Це була Уляна Дрючкова, яка стежить за подіями у парламенті. Криза в Україні призвела до активізації російських шпигунів на території Німеччини та Євросоюзу. Яка інформація найбільше цікавить російські спецслужби, знає оглядачка медіаконцерну Deutsche Welle Тетяна Бондаренко. Російські спецслужби нині виявляють підвищену цікавість до зовнішньої та економічної політики європейських країн і особливо Німеччини. Про це заявив глава німецького федерального відомства з охорони Конституції Ганс-Георг Масен. За його оцінками, у першу чергу російські шпигуни хочуть з'ясувати позиції Берліна у питанні підтримки України. А саме, у яких обсягах Німеччина та ЄС готові надати економічну підтримку Києву. Особливо важлива для Росії інформація про те, як Берлін та Брюссель планують підтримувати Україну в енергетичній сфері. Як вирішуватимуть газові проблеми? Річ у тім, що з такими даними Росія може робити прогнози щодо санкцій та дипломатичних наслідків. Крім того, росіян цікавить, як і ким у Берліні ухвалюється рішення щодо реакції на дії Росії в українській кризі. За даними німецьких ЗМІ, останнім часом російська розвідка масово намагається вербувати інформаторів у політичних та бізнесових колах Німеччини. Аби отримати інформацію зовнішньополітичного, економічного та оборонного характеру, вербують осіб, що працюють, наприклад, у Бундестагу та у впливових неурядових організаціях. Така надмірна активність російських спецслужб не дивує опитаних ДВ німецьких експертів. Вони не бачать причин для паніки, але радять бути обережнішими. А ще нагадують про досвід радянських часів, коли у ролі агентів розвідки часто виступали співробітники посольств країн Східного блоку. Якщо вірити інформації німецького видання Die Welt, з того часу справді мало що змінилося. Газета стверджує, що майже третина співробітників офіційних представництв Росії насправді працюють на свою розвідку.
До речі, останній скандал, пов'язаний з російськими шпигунами, розгорівся у Німеччині менше року тому. Тоді у Штутгарті до багаторічного ув'язнення засудили російське подружжя Аншлаг. Шпигунська пара упродовж десятиліть проживала в Німеччині з підробленими австрійськими паспортами та постачала Росії інформацію про Європейський Союз і НАТО. Сьогодні у Копенгагені відбудеться перший півфінал музичного конкурсу «Євробачення». На сцені за право виступати у фіналі із виконавцями з 14 інших країн змагатимуться представниці Росії та України. Від нашої України на «Євробачення» поїхала співачка Марія Яремчук із піснею «Тік-Ток» від Росії близнючки Анастасія і Марія Толмачови із композицією «Shine». Звісно, не обходиться конкурс і без політики. Напередодні виступу у медіа та соцмережах тривають суперечки. Як голосувати – за країну чи за пісню у світлі неспокійних подій в Україні? Ну і на цю мить у мене все. Більше новин дивіться вже о 14:00. Вдалого дня!